свято. Це для вас усіх розвага. Починаємо. Увага! Тварі в полі, побігти у язку. Опалі вишка і дивила в садку. І та сотні чути полі. Thank you.
мрія – це, щоб я стала метеликом. Тому що метелики завжди летають, можуть посмотрети на мір, а люди не можуть, тому що в них немає криль. У мене є мрія, щоб стати працювати з татом своїм і з дідусем. Бути помічницею, так? А як ти думаєш, ти вже велика чи маленька? Доросла чи маленька? Ти зараз? Трішки занадто для нього маленька ще. Я там дивлюсь мультики і щось там їм. Коли мені стане 13 років, я мріяла, щоб я поїхала на автобусі сама, на трамваї сама поїхала, самостоятельно. Хочеться такою бути, так? Так. Хочу стати лікарем, тому що мені це дуже подобається. Я дуже люблю кукол для кукол робити там гіпси, перев'язки, лікувати їх. Я завжди думаю, що в мене кукли захворіють. Ну, мечтаю, щоб в мене ударила глараза і у мене появились таланти, які не може чоловік даже зробити. Видіти сквозь стіни, а ще. Эта мечта у меня только сегодня появилась, а то, что я очень хочу, в принципе, сам, на YouTube попасть в интернет, то это моя самая любимая мечта. Я буду учиться читать, буду учиться идти в первый класс, если смогу. Я даже знаю, сколько будет 1 + 1, 2. И даже если я буду очень раненый, когда я пойду на войну, то все равно я смогу это сделать. Я вообще хочу дуже далеко плывти, там это очень вот такая глубина. Очень важно? Почему? Тому що ще я не хочу, щоб я був таким трусиком, трусом. Ну я все равно это не здамся. Просто я не хочу бути трусом, щоб з мене всі сміялися, говорили: "Марик, ти трус, боїшся висоти". Я вообще такое смогу просто не пережить такого сміху. Я мечтала стати садовником. Не, просто вот один раз посадила подсолнух, и тогда я хочу, и поэтому мне всегда нравится садить цветы разные. Я хочу быть военным. Я хочу стать полицейским. А почему? Потому что мне им нравится. И еще потому что у меня больше человека полицейского. Я хочу стать учителькой. Я хочу стать, когда вырасту, петь в X-Factor'е и выиграть в первом месте. О чем? Летать и колдовать. Либо этим, как его там, который делает всякие видеоигры, либо художником. Гонки. Я хочу вырасти водителем. Мечтаю я стать взрослым, как папа. Истребителем на самолете военном. Так, а о чем ты мечтаешь? У тебя же есть мечта? Нету? Нет. Нет ни одной мечты? Ликаром. Кончиком на камале желтой с черными полосками. Я хочу стать доктором. Кем ты мечтаешь стать? Я больше всего люблю игру по шахматам. И тогда раз, то хочу стать машинистом поезда ТЖВ. Nice to see you. Sammy, good morning. Good morning.
Ладик, how are you today? So-so. I'm so-so. Dash, how are you today? I'm... Bad? Bad. I'm fine. Fine. And you, how are I'm you today? Fine. Fine. What is fine? Thank you very much. And now let's remember all it of the boys. Your shirt. Pink. What color is your shirt? Pink. It's pink. That's right. Thank you very much. Now I've got our forms. Let's remember them. I love tea. I love you. You love me. I love tea. I love you. Do you love me? Thank you very much. And Егор, давай до нас. Егор там зараз расскажи, а потом Владик. Давай.
jingle bell, jingle all the way. All my fun is to ride, wrap it up and sleigh. This Christmas, how I need you this Christmas.
Коляточка. Щоб шити. Шити, що сьогодні? Платі. Молодець, Коляточка. Сплатити, пошити весь наш одяг. Подивіться, то ми побачимо, що в нас складається з ниточок. Зараз, зараз. І не поріжте руки. Дуже-дуже обережно. Назву. І так по черзі. Перший.
Ручка. До ручки що підійде в пару? До що? Папір. Мавпа, Єгор. Що підійде в пару до мавпи? Ручка. Вона банани збиває. Банани, значить що? Банан, так, Полінка? Диван. Диван. Тягніть, тягніть. Треба пояснити, чому ви взяли цей предмет, а не інший. Хто підібрав, поклали біля себе. Хто буде перший? Що ти спочатку витягнув? Одну яку? Це калуш. Так, і підібрав до неї що? Назви ці предмети. Піаніна. Що це? Піаніна. Ямаха. А це? Барабан. Чому? Як це можна все разом назвати? А тепер питання. Чого більше на цій парті? Машин чи вантажівок? Дайте, посчитаю. Так, Єгорка, виходь сюди, будь ласка. Вантажівок. Стоп, Єгорка, виходь сюди, будь ласка. Виходь сюди, до мене. Грузовики, грузовики. Грузовики півозять, да. А от машини. Так, а де вони? Скільки їх? Покажи. Покажи, скільки. Це хіба вантажівки? Ось, грузовики покажи. Які? Два. Один, два. Три. І так, вантажівок скільки? Три. А машин скільки? Два. Це машини. А я вас запитала, чого більше, машин чи вантажівок? Вантажівок. А тепер порахуй машини. Це машина? Ні. А що ж це тобі? Теж машина. Виявляється, що всі машини, то скільки їх усіх? П'ять. П'ять. А вантажівок скільки? Три. Три. То чого ж більше, машин усіх чи вантажівок? Вантажівок. Все одно вантажівок. А тепер завдання вам буде у книжечках. І так, перше завдання. Єгорка буде коментувати. Єгорка, подивись, де я показую. Отут у рамці. Що це таке? Назви, будь ласка. Квіточки. Вони всі квіточки? Так. Да. А тепер питання, чого ж тут більше? Ромашок. Більше чи менше, ніж лише ромашок? Більше ромашок. Ні, усіх разом квіточок більше, ніж ромашок, чи менше? Усіх квіточок більше. Пісня дома, хай нам пустити, це дітки на нас.
Кажу, що батуся, не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливий
чудесні руки, дуже люблять всі онуки. Він голубить, його згладить, по голій оці погладить, справи доброї навчить, пиріжками пригостить. Переплет, и только лишь добрая бабушка, и только лишь добрая бабушка, и только лишь добрая бабушка утешит тебя и поймет. Мы все для нее дети малые, примчишься сквозь ветер и дождь, ладони ее исхудалые, губам осторожно прижмешь. Бабушка Зоя, бабушка Нина, бабушка Таня, баба Полина, бабушка, бабушка, я люблю тебя. Бабушка Зоя, бабушка Нина, бабушка Таня, Лена, Марина, бабушка, бабушка, я люблю тебя. Расскажешь про тайны укромные, дворовых баталий бои. Мы все для нее внуки родные, мы все для нее внуки родные, мы все для нее внуки родные. За каждого сердце болит, для каждого слова хорошее найдет за вечерним чайком. И скромный гостинец положит нам дорожную сумку тайком. Бабушка Зоя, бабушка Нина, бабушка Таня, баба Полина, бабушка, бабушка, я люблю тебя. Скажу вам по секрету, що вам на свято, ну хто так не чекає, як наш любий тато. Тато вміє працювати, вміє гроші заробляти, так ніяк не віде тата маму дома заміняти. Ми пішли вже до уваги нашій мамі і бабусі, а про тата не співали, одні ліше від матусі. Наші дорогі дівчата, позвітаю мої свята. Цей святовий вельми днями, хай різнята і базар. Квіти на весні розстріли базар, щоб щасливими були. Nick, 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 mit dem Finger, tick, tick, tick,
schönes Spiel, weil es uns so gut gefiel. Einmal hin, einmal her, ringsherum, das ist nicht schwer. Mit dem Köpfchen nick, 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 mit dem Finger tick, tick, tick. Einmal hin, einmal her, ringsherum, das ist nicht schwer. Mit den Füßen tran, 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 mit den Händen klack, klack. Дашенька та у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечко малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ласінка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ласінка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
мы будем есть ананасы. Ты согласна, мой дорогой пупсичек? Шкипер, смотрите. Рикол, инструкцию. Угу. Проблема финита. Шкипер, кончилось горючее. Почему ты так решил? Первый двигатель остановился. Да и второй уже перестал гореть. Пристегнись. Внимание, говорит командир корабля. Есть хорошая новость и плохая. Хорошая посадка будет прямо сейчас. Плохая посадка аварийная. Up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it. You got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, eh. Tamina, mina, tanga, dewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka. This time for Africa. Listen to your guide, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line. Y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed him, this is your moment, no hesitation. Today's your day, feel it. Pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa. Tamina, mina, hey, hey. Waka, waka, hey, hey. Tamina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Tamina, mina, hey, hey. This time for Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sakalegwa. This time for Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka. This time for Africa. Jungle, eh, eh. Jungle, eh, eh. Lamina, mina, sakalewa. Anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh. Jungle, eh, eh. Lamina, mina, sakalewa. Обожаю, что он сухился в очки Фимам. Чтоб у него было здоровое очки, он сам был здоровый. Я обожаю, что он меня слушал. Я обожаю, что он все купил. Богатую игрушек. Я обожаю, чтобы он сказал, чтобы никто никогда не умел. Ага. Попробуем. Ой, дивися, как красавчик. І запрошуй діток до святого столиків. Happy birthday to you. Егор, стой!